Знову вибухівка і знову біля газопроводів. Днями в Долинському районі небезпечні предмети знайшли біля газової магістралі та газопереробного підприємства. За останні три місяці це вже другий випадок. Перший кваліфікували як теракт. Які версії нової надзвичайної події – у матеріалі наших кореспондентів. В один і той же день правоохоронці знаходять вибухонебезпечні предмети відразу у двох місцях – біля газової магістралі, яка розташована під землею, і на хуторі Лівче. За кілометр звідси – газопереробний завод. Про надзвичайну подію на стратегічному підприємстві знають. Але кажуть, навіть якби снаряди вибухнули, вони б не почули. Занадто далеко. Наших мереж, трубопроводів, інших комунікацій в зоні близькій до цього кар'єру і в іншому немає, тому ми працюємо в звичайному режимі. Найближче до вибухонебезпечної знахідки був розташований будинок Миколи Павловича, буквально у декількох кроках. На цьому хуторі він єдиний житель. Я корови пас там, та корови забрав та пішов, кажу, мені того не потрібно. У цьому місці співробітники СБУ знайшли 47 снарядів, які могли вибухнути у будь-який момент. Але якщо перший випадок правоохоронці кваліфікують як теракт, то версії нових з цим не пов'язують. Це, кажуть, теж наслідки війни, але Другої світової. Ми не розглядаємо версію терористичного акту, оскільки для кваліфікації як теракт повинний бути певний умисел. Тут у нас свідчень про те, що був умисел на пошкодження об'єктів ГТС, немає. Насторожив лише один факт. Десятки снарядів були акуратно складені у два мішки і зариті неглибоко під землею. Кому це треба і навіщо? Поки всі підозри і правоохоронців, і рятувальників, які чи не щодня знешкоджують подібні знахідки, зводяться до одного. Хтось поскладав на металолом, потім зрозумів, що це безглуздя, і отак от покинув. Гори ділків правоохоронці намагаються знайти. Досі шукають і тих, хто три місяці тому навмисне намагався підірвати газопровід.